У Луцьку з п'ятої спроби відкрили сервісний центр УМВС. Структура працює з 12 грудня. Проте офіційну презентацію постійно відкладали. Чекали на приїзд міністра внутрішніх справ. Арсен Аваков так і не приїхав. Прислав заступницю. Міністр внутрішніх справ є дуже, скажімо, такою зайнятою людиною. І, звичайно, в нього дуже насичений графік роботи. Сервісний центр у Луцьку – ювілейний, 50-й. Керівництво МВС запевняє, що в пріоритеті – висока якість стандартів надання сервісних послуг. Цього поки не помітили ті люди, які зранку стояли за те, щоб отримати посвідчення водія нового зразка. Вчора не взяв, позавчора не взяв талончик, сьогодні взяв, з 6 ранку стою. Ми прийшли о 10-й годині ранку. Ну, стоїмо, яка зараз година? Друга година, так? Ну, це я рахую, що якби ми отримали сьогодні права, це ще дуже добре. Правоохоронці кажуть, що таке явище тимчасове. Усьому причина – чутки, що посвідчення водія старого зразка діятимуть лише до нового року. Силовики запевняють, що і у 2018-му ще довго можна буде їздити зі старими документами. Є певні недоліки, але ми чітко розуміємо з вами, що ми не повинні зосереджувати нашу увагу на таких недоліках. Так, справді, є певні черги, але ми знову-таки говоримо про те, що є, слава Богу, є досить великий запит на ці послуги. Тож ми говоримо про те, що ми разом з вами будемо вдосконалювати нашу роботу. У сервісному центрі можна зареєструвати авто, отримати чи замінити посвідчення водія, взяти довідку про несудимість. Правоохоронці запевняють, що все без корупції. Кажуть, що обслуговують без обідніх перерв з вівторка до п'ятниці з 9 до 18 та у суботу з 9 до 16.45. Також працює контакт-центр, який щоденно приймає понад 200 дзвінків. Окрім Луцька, такі установи діють у Кам'яні-Каширському, Ковелі та у Нововолинську.